8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Великдень українці святкуватимуть в умовах карантину. Про це йшлося напередодні на нараді у президента. Влада планує скористатися торішнім досвідом, повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Раніше у МОЗі заявляли, що загальний локдаун на свята запроваджувати не будуть. Розглянули на зустрічі і питання розробки ліків та вакцин в Україні. Для створення сучасної лабораторії у держбюджеті передбачили 100 мільйонів гривень. 6,5 тисяч інфікувань ковідом в Україні за минулу добу. 214 людей померли. Найбільше нових випадків на Дніпропетровщині, Харківщині, Львівщині та в Києві. Щепилися проти коронавірусної інфекції майже 1,5 тисячі українців. Загалом від початку кампанії приблизно 500 000. Нині триває імунізація українців вакциною від Pfizer. Її минулого тижня доправили в Україну за програмою COVAX. Ці дози отримають мешканці будинків для літніх людей, працівники ДСНС і прикордонники. Карантинні 8 тисяч. Щоб отримати одноразову допомогу, підприємці та наймані працівники можуть подавати запити через мобільний додаток чи портал «Дія». Йдеться лише про тих, хто зупинив діяльність через обмеження червоної зони. Чи достатньо такої підтримки? Думки бізнесменів збирали наші кореспонденти. Пані Тетяна вже понад 15 років ремонтує одяг. Ще не так давно на неї працювали і дві кравчині. Та торішній карантин змусив жінку звільнити своїх робітниць. Каждый сейчас ФОП на себя платит не меньше 2000 в месяц. Не меньше 2000. То есть если бы я не уволила своих работников, мне бы приходилось платить 7500 в месяц, не работая. И это только податки, жалеется жінка, а еще аренда, коммунальные послуги. Зараз пані Тетяна знову без работы. Спробувала зареєструватися, аби отримати одноразову допомогу від держави. Але первый раз мне писала ошибка, а потом вот мне пришел ответ, что мы по моему КВЕДу пришел отказ. То есть это получается так, замыливание глаз, что нам что-то помогают. Жінка каже, ще раз спробує відправити заявку пізніше. Загалом на компенсацію матимуть право лише ті бізнесмени з червоних зон, хто працює офіційно і справно сплачував єдиний соціальний внесок протягом останніх півроку. І в кого зарплата не більше 30 тисяч гривень. Ще одна умова – КВЕД, тобто вид діяльності, має бути основним і знаходитися в урядовому переліку. Та економісти не розуміють такого підходу. Наш український абсурд, що ми ще і в такий спосіб визначаємо, чи має право займатися бізнесмен, чи не має права чим він займатися. Просто мають бути види діяльності, які там ліцензовані. Майже 20% підприємців торік через локдаун закрилися назавжди. За тою статистикою, яку я бачив, з 1 900 000 підприємців, а з нанятими працівниками це більше 3 мільйонів громадян України, отримали близько 400 000. Тобто це приблизно 10-12%. Це показує ефективність чи неефективність такої програми. Значно краще, щоб бізнес міг працювати з відповідним дотриманням санітарних вимог, з дистанцією, з масками, в перчатках, рукавицях, але працювати. Знову сісти за швейну машинку у своїй майстерні якомога швидше хоче і Тетяна. Тож із нетерпінням чекає, аби були зняті всі карантинні обмеження. Анна Каменєва, Марічка Кагал, Олег Невідомський, телеканал «Інтер». Узяти пандемію під контроль можна вже найближчими місяцями, якщо справедливо розподілити ресурси. Про це заявив генеральний директор ВООЗ Тедрос Гебрейсус. За його словами, в організації є інструменти, які дають змогу це зробити, які саме не уточнив. Водночас Гебрейсус зазначив, стурбований темпами інфікування коронавірусом людей віком до 59 років. Так, у нас є певні засоби, які можуть допомогти взяти пандемію під контроль. Нам лише потрібно правильно їх використати. Темпи інфікування непокоять, але це відбувається, бо люди багато контактують. Закликаю кожного до боротьби з пандемією. Загострення на Донбасі обговорили радники Нормандської четвірки під час відеоконференції напередодні. Українська сторона запропонувала посилити режим припинення вогню. Зокрема, запровадити суворішу відповідальність за снайперські обстріли. Якщо є загиблі внаслідок атак, робочій групі ТКГ з питань безпеки пропонують збиратися протягом 24 годин. Чи погодиться на таке Росія, невідомо. Наступну зустріч Україна готова провести на лінії розмежування.
6 обстрілів за попередню добу зафіксовано на Донбасі. Ворог дедалі частіше застосовує важке озброєння. Позиції поблизу Авдіївки і Південного окупанти атакували з мінометів 120-го калібру, протитанкових, ракетних і зенітних комплексів. А прифронтову смугу біля Зайцевого ворог дистанційно замінував забороненими мінами ПОМ-2. Втрат серед наших захисників немає. Масштабні антитерористичні навчання розпочинаються у більшості областей України. У них беруть участь регіональні підрозділи СБУ, Нацполіції, Держприкордонслужби, Національної гвардії та Збройних сил України. Мета вишколу – відпрацювати дії із захисту стратегічно важливих об'єктів і кордонів держави. Під час тренувань в окремих районах можливе тимчасове запровадження особливого режиму, заборона руху транспорту, перевірка документів та огляд автомобілів. Блокування руху в Чорному морі неприпустиме. З такою заявою виступили у Держдепі США. Зокрема, зазначили, РФ неодноразово застосовувала агресивні дії проти українських суден і перешкоджала доступу до українських портів в Азовському морі. Це негативно впливало на міжнародну торгівлю України. Також у Вашингтоні наголосили, непохитно підтримують Київ. А дії Кремля є черговим етапом ескалації конфлікту. Стріляниною закінчилася спроба пограбування у Рівному. Чоловік із пістолетом напав на працівницю пункту обміну валют у торговельному центрі, але отримав несподіваний опір. Що було далі, розкаже Сніжана Сидорук. Зухвалий напад стався напередодні у цьому торговельному центрі на околиці Рівного. До пункту обміну валют, що розташований на другому поверсі, надвечір увірвався невідомий у медичній масці та рукавичках. Нападник, кажуть у поліції, був озброєний. Заподіяв тілесні ушкодження для працівниць вказаного обмінного пункту і намагався заволодіти грошовими коштами, при цьому висловлюючи слова про те, що в разі відмови видати грошові кошти, він її уб'є. Та не на ту напав, кажуть очевидці. Касирка виявилася не з боязких. Вона чинила опір і потягнула за маску, і зняла з нього маску. Тому вона, мабуть, подумала, що треба для камер показати його обличчя. Вона молодиця, щиро. Я рахую, що вона поступила дуже сміло. Грабіжник кинувся тікати, але вже на виході з торговельного центру його зупинили відвідувачі. Один із них – Андрій. Чоловік просить не показувати обличчя, розповідає, прийшов з дружиною до супермаркета за покупками. А довелося затримувати злочинця. Але той таки поцілив у Андрія. Його взяв за куртку чи за плече, чекай, і почав вириватися, тікати. І затримали його двері автоматичні, почали лужити, боротися. І в процесі цього там він витягнув зброю і пульнув. Уже коли я лежав на ньому, побачив, що простріляна якби штаніна і щось мені там пекло. Зброю у нападника вилучили вже поліцейські. Це спецпристрій для відстрілу гумових куль. Розбійником виявився житель сусідньої Хмельницької області. До Рівного приїхав зі Славути. На пограбування, повідомили у поліції, наважився, бо був на підпитку. Та це не звільнить чоловіка від кримінальної відповідальності. Спочатку кримінальне провадження по частині 3 статті 187 Кримінального кодексу України. Це розбій при кваліфікуючих обставинах. Вказана особа затримана. Чому? Він нічого не поясняє і покази не дає. Хоча гроші взяти і не вдалося, за таке, кажуть у поліції, горе-нападник може потрапити за ґрати на 12 років. За останні півроку це вже третій напад на пункт обміну валют у Рівному. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал Інтер, Рівне. Туреччина завершує розробку власної вакцини проти коронавірусу. В країні зараз виготовляють 7 препаратів і вже провели 2 фази випробувань. На першому етапі їх протестували на 45 добровольцях, на другому – на 250. Для фінального етапу залучать вже тисячі охочих. У разі успіху вакцину запустять у масове виробництво. До тестування одного з препаратів долучився навіть міністр промисловості країни. Портативну оазу винайшов митець із Брюсселя і використовує його замість захисної маски. Ален Вершурен розгулює вуличками бельгійської столиці в такій собі міні-теплиці. В екокоробці ростуть чебрець, розмарин і лаванда. Таким перформансом чоловік сподівається заохотити людей краще дбати про довкілля. Мовляв, дихати в такому ковпаку значно легше, аніж у захисній пов'язці. І наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося.
До зустрічі.